Вітаю, ви дивитесь Кременчуцькі новини. Сьогодні піде мова про таке. Чому у Дніпрі масово гине риба? Якої якості вода, що ми п'ємо? У Кременчуці з'явився новий сучасний стадіон. Про це та інше вже за мить. Катастрофічне явище у Кременчуці. Впродовж вихідних та сьогодні люди спостерігають масову загибель риби у Дніпрі. Від чого гинуть бички та мальок і як вплинути на критичну ситуацію, з'ясовували наші журналісти. Бичок, тюлька, судак, мальок. Чимало мешканців водного світу кременчужани помітили мертвими на узбережжі Дніпра вихідними. Рибалка Андрій Андрійович занепокоєний, адже такої масової загибелі риби ніколи не бачив. Я думаю, що тут якийсь зброс був нехороший. Одні говорять, що Черкаси, а другі говорять, що може бути це королівський смак. За словами рибалки, він не ризикуватиме коштувати спійману рибу, весь улов віддасть коту. Адже боїться, що і жива риба заражена хімічними речовинами. І раків вчора повилазили на берег. Це взагалі, я не знаю, що тут случилось з водою. Нічого особливого з водою не сталося, зауважують експерти. Сьогодні вранці фахівці обстежили правобережну частину Дніпра та центральні пляжі. Розслідування показало, що викиди – не найголовніша причина втрати риби. Якби було хімічне забруднення річки Дніпро, у нас би загинула риба вся, всіх пород, різної величини, і придонна, і яка обитає в поверхневих слоях водоймищ. Зараз ми спостерігаємо тільки загибель малька і тої риби, яка у нас знаходиться в поверхневих місцях наших водоймищ. Значить, це напряму пов'язано з літньою спекою. Саме літня спека винувата у масовій гибелі риби. Через підвищення температури концентрація кисню зменшується. Водні істоти задихаються і спливають на поверхню води. Після загибелі починаються процеси деструкції, тобто процеси розкладу. Це в більшості своїй процеси окислення, на які також потрібен кисень, якого і так не вистачає. І той кисень, що залишається, він ще й додатково йде на процеси окислення. Тобто його ще менше залишається у воді. Ті водні мешканці, які пережили першу хвилю спадання рівня кисню, вони врешті гинуть вже на нових, так би мовити, циклах, обертах цього циклу. Врятувати ситуацію можуть дощі, зниження температури або збільшення пропуску води з Кременчуцької ГЕС. Таким чином рівень кисню у воді збільшиться. Це могло б збільшити кількість кислороду за рахунок перемішування води в річці Дніпро і за рахунок течії. Ми збагачуємо кислородом, зменшуємо кількість зелених водорослей і облегчаємо життя нашій фауні. За рівень води в українських річках та водосховищах відповідають спеціальні служби на рівні країни. На міському рівні створять комісію, яка ініціює процес роботи щодо посилення течії дніпровської води. Підготувати звернення до міжвідомчої комісії – це в обов'язковому порядку. Для більш якісного і ретельного проходження води і саме з 4 до 5 години ранку. Тим часом на Дніпрі плавучий кран під час упорядкувальних робіт на пляжі чистить водорості та дно Дніпра. Це сприятиме зменшенню кількості мертвої риби у воді. Так як ці водорості, вони виконують дуже погану функцію, вони розводять тут всякий непотріб, поганий запах і дуже непристойний вигляд. Ми їх звідтіля будемо поступово вигружати і чищати русло Дніпра, що риба не буде отак зачіплятися, як зараз, да, за цю, і тут гнити. Вона десь буде тоді пропливати. Ця робота проводиться по завданню міської влади для того, щоб жителі нашого міста могли якнайкраще тут відпочивати. Чи отримає дозвіл Кременчуцька ГЕС на пропуск води, покаже час. Тож поки залишається чекати дощів та зниження температури. Раніше ж не було таких температур за 30. 25-28 літом. І поки тут не буде нормального течення, яке було хоч раніше, хоч сюди ходили, хоч шлюз промивався, то це буде кожен рік. Чуть похолодає, знову буде все нормально. Сподіваємося, що так і буде. Марина Корнійчук, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Через масову загибель риби у Дніпрі кременчуцькі новини побували на водоочисній станції, аби дізнатися, якої якості вода потрапляє на водоочисну станцію, які ступені очистки проходить та чи безпечна. Про це та інше розкаже моя колега. Через масову загибель риби кременчуцькі новини вирішили дізнатися, якої якості вода поступає в оселі кременчужан та як її очищують. Для цього ми вирушили на водочисну станцію, де нас запевнили, стан води під постійним наглядом. Зараз літнє, жарке час, і водочисна станція потребує ежечасного внимания. Поэтому или я, или технический директор, замтехнического директора постоянно находится на водоочистной станции, не говоря о том, что здесь начальник водоочистной станции, технолог. И несмотря на то, что расходы на очистку воды сейчас увеличились, мы понимаем, что главное для людей – это качественная питьевая вода. Неприємний запах, забарвленість, підвищення аміаку, марганцю у зв'язку із погодними умовами погіршується якість води. Ще з травня почалося її псування в джерелі Кременчуцького водосховища, де зафіксовано рівень розчиненого кисню нижче 4. Однак на водоочисній станції посилили контроль за якістю води. На початковій стадії очистки води на даний момент вода з Лацівського водозабору потрапляє до нас на 5 мікрофільтрів. Рівень розчиненого кисню фіксується стабільно нижче 4. При такій концентрації розчиненого кисню відбуваються заморні явища. Також можливе погіршення якості води водосховища по певним хімічним, гідробіологічним, а в особливості органолептичні показники, такі як запах та присмак. Вода проходить механічну та хімічну ступені очистки. Для усунення запахів та присмаків у вихідній воді здійснюють її обробку з використанням порошкоподібного активованого вугілля. На завершальному етапі вода світлого кольору без характерного запаху потрапляє до споживачів. Ми з вами знаходимося на контактних освітлителях. Одного из этапа очистных сооружений, где вода прошла уже соответствующую очистку и поступает в питьевые резервуары. Вода хорошего, светлая, хорошего качества, без запаха, то есть никаких нареканий на качество візуально не видно і не слышно. У хіміко-бактеріологічній лабораторії проводиться посилений режим контролю якості як питної води, так і в джерелі водосховища. Досліджують життєдайну речовину аж на 61 показник. Питна ж вода проходить перевірку щогодинно. Відбираємо ми вихідну воду, воду по етапам очистки і питну воду. Питну воду і всю іншу воду, яку я перечислила, відбираємо цілодобово, питну воду щогодинно. Ми визначаємо на залишковий активний хлор, на вільний хлор, зв'язаний хлор, органолептичні показники, запах, присмак, забарвленість, каламутність, особливо в літній період у нас посилений контроль. Після очищення вода відповідає усім санітарним вимогам, запевняють фахівці лабораторії. Якщо в нас на річці Дніпро було марганець 0,6, то на виході ми маємо його менше 0,05. І так по запаху. Якщо в нас запах іде на вході, ми маємо п'ятірку, то на виході у нас двієчка згідно Держсанпін і ми маємо хлорний запах. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. На Намитій косі в районі парку Придніпровський завершують упорядкування пляжної зони. До робіт залучено важку спецтехніку Малокохнівського кар'єру. Як уживаються поруч бульдозер та відпочивальники – у наступному сюжеті. І в суботу, і в неділю, і сьогодні знову. Зранку і до пізнього вечора на Намитій косі в районі парку Придніпровський. На пляжі поряд з відпочивальниками невтомно працює бульдозер. Аби відпочивальникам на Намитій косі було гарно відпочивати, на пляжі працює важка техніка, а саме бульдозер кар'єру Малої Кохнівки. Таким чином продовжуються роботи з благоустрою та підсипання берегової лінії в місці масового відпочинку біля води. Нагадаємо, на минулому тижні на узбережжі з'явився водний кран річкового порту, за допомогою якого на пляж доправили тонни безпечного і сертифікованого піску. Вже більше 5000 кубічних метрів піску розплановано по пляжу. 2-3 дні буде повний порядок, кременчужани будуть задоволені. Тобто ми бачимо таку плідну
плідну співпрацю, скажімо, влади і бізнесу, який пішов нам на зустріч. Це в першу чергу річпорт наш, який надав нам пісочок. І Малокахновський кар'єр, їм дуже велика вдячність за те, що вони надали техніку своїх працівників, і зараз вони, власне, і виконують тут роботи. До речі, спочатку на пляжі мав би працювати п'ятикубовий кар'єрний навантажувач, але він загруз у піску. На виручку прийшов бульдозер, призначений для розробки ґрунту видалення каміння. В результаті важка спецтехніка рівномірно розподілила по відпочинковій ділянці дві велетенські купи піску. Якщо є навики, то зовсім не важко. Пісок на пляжу – це перший раз, звісно. Ну, у нас в кар'єрі теж є пісок. Ми вивозимо його. Все для людей, все для людей. Щоб був гарний відпочинок. Ми не здаємося. Вперед і вперед. Щороку вздовж дамби з боку пляжу виростали хащі. Чагарники не тільки непривабливо виглядали, а ще й руйнували захисну огорожу. В цьому році ми вирішили потратити кошти на те, щоб власною технікою викарчувати пні і засипати цю галявину піском. Ну, тобто, по-перше, це безпека, тому що люди тут прогулювались по цим бетонним блокам, які були ще з часів РСФСР так і недобудовані. Ну, і по-друге, ми, скажімо, знищили рослини, які руйнували нашу дамбу. Роботи з благоустрою намитої коси добігають кінця. Трохи згодом планують підсипати берегову лінію новим піском і навпроти острова Фантазія для комфортного відпочинку. У той же час, вже зараз, неподалік від працюючої техніки, відпочивають люди. Надія Іванівна з онукою прийшли на пляж. Втім, про особисту безпеку не забувають. Тут працювала техніка вчора, тут. А тепер вона на тій стороні. Ми вчора приходили, тільки з тої сторони були. А погода ж хороша, не жарко. А що ж вдома сидіти? Всіх інших відпочивальників закликають турбуватися про безпеку власного відпочинку. Ми вже навіть прохали і долучали тут патрульну поліцію, щоб вони людей відстороняли від процесу, коли працює, вигружається пісок з баржі. І навіть були вже нас випадки, коли люди, вибачте, задираються на плавкран, їм хочеться попернати в воду або ще там якихось пригод там залізти повище. А велике прохання, будь ласка, не підходьте близько до техніки, яка тут працює. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Комунальники різних підрозділів щоденно працюють над покращенням інфраструктури міста. Так, сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінювали залізобетонні опори та модернізували повітряну лінію. Детальніше у сюжеті. Щоденно у різних частинах Кременчука працюють комунальні служби, дбаючи про красу, справність комунікацій, безпечність доріг та чистоту міста. Так сьогодні працівники комунального підприємства «Міськсвітло» працювали уздовж вулиці Богдана Хмельницького. Замінювали залізобетонні опори, що вже відпрацювали понад 40 років, на нові. Проводили й модернізацію повітряної лінії. Ведеться поточна заміна залізобетонних опор на нові, вони вже відпрацювали свій срок придатності, а також будемо замінювати повітряну лінію із проводу на сіп. Крім того, здійснюють заміну аварійних залізобетонних опор та оновлюють повітряну лінію із дроту на самоутримний ізольований провід уздовж вулиці Велика Набережна на першому занасипі. Юлія Мартиненко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Робимо Кременчук кращим. Минулого року в нашому місті побудували асфальтний завод. Другий рік поспіль на кременчуцьких автошляхах укладають якісний асфальт власного виробництва. Якісний асфальт – одна з найважливіших складових гарних доріг. Команда Юрія Шаповалова це розуміє. Тому у 2018 році для Кременчука придбано нову сучасну установку для виробництва асфальту. Вона виготовляє асфальт європейської якості для Кременчука. Раніше у Кременчуці асфальт виготовлявся на старій установці 70-х років. Якість старого асфальту не витримувала жодної критики. А тепер новий асфальт важко розламати навіть відбійним молотком. От недавно, да, положили асфальт. І от зараз, щоб вирубати стик, вже практично тяжело його. Дуже хороший асфальт, качество хороше.
Активна молодь та спортсмени радіють. У Кременчуці на Молодіжному побудували сучасний міні-стадіон. Огорожа – штучне покриття. Надалі планують зробити освітлення. Футбольне поле вже пройшло тестування. Побували там і кременчуцькі новини. Більше спорту на Молодіжному. По вулиці Володимира Великого побудували сучасний міні-стадіон. Огорожа, штучне покриття – все для зручності спортсменів та молоді, яка веде здоровий спосіб життя. Батьки юних футболістів задоволені результатом, відзначають – поле гарної якості. Нам дуже подобається, дитину теж довольний, дуже хороше поле, удобне, бігати удобно, не засипаються ні за що, все дуже подобається. Гарне поле, гарний розмір, можуть грати не тільки діти. Але, скажімо так, дорослі діти, підлітки. Гарної якості поле, я думаю, його будуть підтримувати в такому стані. На честь відкриття нового футбольного поля тут одразу провели перший турнір. Змагались юні спортсмени з Кременчука та Полтави. Ми проводимо дитячий турнір з дворового футболу серед дітей 2012 року. Ну, такий маленький турнір на 4 команди. Є у нас сьогодні і гості з міста Полтави. І представники майже всіх наших професійних шкіл дитячих футболу, а саме Кремінь, Ягуар, Аяксік. За останні роки у Кременчуці з'явилось багато дитячих та спортивних майданчиків. Тепер новий стадіон і на Молодіжному. Побудували його завдяки співпраці депутатів Полтавської обласної та Кременчуцької міської ради. Хотіла б вам побажати на цьому стадіоні спортивних досягнень. Ви вже сьогодні всі переможці. І я сподіваюся, що кожен з вас, спортсмен, отримає велике задоволення від гри саме на цьому новенькому стадіоні. Стадіон готовий до роботи. Попереду ще благоустрій території. Коли тут було поле там, з піском, пилью, діти грали, взрослі грали, пиль стояв стовбом. Вместе з міською властю все-таки при довгих обговореннях вирішили, що тут треба зробити стадіон. Нам допоможе ще город. Ми зробимо освітлення тут, щоб можна було і вечором поіграти. На новому полі проходитимуть турніри, тренування. Стадіон буде постійно задіяний, адже спорт – це життя. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Цієї неділі у Деївському лісі вже традиційно відбулись велосипедні змагання під назвою «Деївська веснянка-2019». Спортсмени і аматори не тільки з Кременчука долучилися до популяризації велоспорту у Кременчуцькому районі. Саме так, через Деївський ліс, не дивлячись на численні перешкоди, проїхали справжні шанувальники спорту. Понад 60 спортсменів та аматорів долучилися до популяризації спортивного дозвілля серед кременчужан. Минулої неділі відбулись велосипедні змагання «Деївська веснянка-2019». Кращі велорайдери змагалися на дистанції більше 4 кілометрів з набором висоти на деївських пагорбах у кількох категоріях. Проводимо захід для популяризації здорового способу життя та показати жителям Кременчука, що на велосипеді можна не тільки їздити десь там містом, але й використовувати його по прямому призначенню. Весняні аматорські велоперегони крос-кантрі провели влітку, адже через несприятливу погоду навесні траса була непроїзна. Цього року у змаганнях взяли участь не лише кременчужани, а й гості з інших міст України. Євгеній приїхав до Кременчука з Харкова, щоб позмагатися у велогонці, перевірити свої сили та отримати задоволення від улюбленого заняття. Я катаюся 4,5 роки, не так довго, у новачках. За перші місця не борюся, адже і так на гонці можна отримати задоволення від катання, гоночного ажіотажу, що береш участь у цьому. Цьогоріч змагання проходили у 4 категоріях. Для створення атмосфери організатори дали креативні назви для категорій учасників. Зухвалі парубки, панянки ровірові, вики 40+, та пекельні кантріли. Досвідчені спортсмени та аматори вже традиційно підкорили деївські пагорби. Тим самим долучилися до активного відпочинку та підвищили індивідуальні результати. Почала кататися, сподобалося. Друзі були, які приймали участь у змаганнях, так якось затягнуло і так почала займатися. Ну, це ж любительський спорт, звісно, це не професійний, тому у вільний час і там йдемо, катаємось там по лісу, по трасам. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
І про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра вночі буде плюс 24, вдень плюс 28, плюс 31. Можливо, дощитиме. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!